На Дніпропетровщині автобус зі школярами потрапив в аварію. Троїх з 16 дітей з переламами доправили до обласної дитячої лікарні. ДТП сталося напередодні ввечері на трасі Бориспіль-Дніпро-Запоріжжя. Школярі з Полтави поверталися додому після екскурсії Запоріжжям. Попередньо, за даними поліції, водій не впорався з кермуваннями, в'їхав у вантажівку. Від зіткнення у мікроавтобуса розтрощило передню частину кузова.